До речі, дуже цікаве ваше порівняння з футбольною командою. Впевнений, що ми будемо в Євролізі, це від нас залежить. Але команда і виграє лише тоді, коли забиває в чужі ворота. А то, що не вдар, то штанга або в свої ворота деколи. І це і коаліція, і фракція БПВ також стосується. Тому впевнений, що альтернативи коаліції Європейської України немає, і ми повинні стабілізувати її роботу. Прем'єр-міністр вчора звернувся до фракції коаліції відновити роботу коаліції. Світоглядних розбіжностей між нами немає. Ми мусимо співпрацювати заради України, співпрацювати, щоб вийти з цієї штучно створеної кризи. І тому голова уряду запропонував програму на 2016 рік, яка ґрунтується на принципах розумної економії, справедливого розподілу видатків, економічної дерегуляції та демонополізації, продовження бюджетної децентралізації, проведення прозорої приватизації державних компаній та створення умов для очікуваного зростання. Тому у нас є два варіанти виходу з цієї штучно, підкреслюю ще раз, створеної політичної кризи. Це відновлення парламентської коаліції, посилення чинного складу Кабінету міністрів України, тісна взаємодія між блоком Петра Порошенка, Народним фронтом та демократичними парламентськими силами, а найважливіше – продовження реформ в країні, які започатковані цим урядом. І другий варіант. Президент України та його фракція, яка є найбільшою у Верховній Раді, беруть на себе відповідальність і представляють новий склад Кабінету міністрів, нового прем'єр-міністра, нову програму, а не передвиборчі гасла, та проводять переговори з парламентськими силами щодо підтримки іншого уряду і альтернативної програми. Треба нарешті прийняти це рішення. Ціна зволікання, економічне падіння, втрата керованості країною, втрата підтримки з боку західних партнерів, втрата всього, що досягнуто за два роки.